Вже другий рік поспіль багато бердичівлян разом із єврейською громадою збираються у центрі міста, аби зустріти світле і радісне свято, що зветься Ханука. Воно встановлено на честь дива, яке відбулось під час освячення храму після перемоги військ Макавеїв над військами царя Антіоха. Він намагався насадити євреям грецьку культуру, чим зрештою і спровокував повстання. Під керівництвом родини Макавеїв повстанці перемогли греків та звільнили Єрусалим. А зайшовши до храму, знайшли тільки один глечик олії для запалення лампад. Її мало вистачити тільки на один день, та дивним чином вогонь у менорі горів аж 8. Відтоді саме стільки днів євреї святкують Хануку, і саме стільки свічок має ханукальна менора. Запалюють їх почергово, щодня по одній, а не усі одночасно, і це неспроста. Чому вибір став іменно за таким варіантом празднування? Это для нас очень большой урок, потому что говорят наши мудрецы, что во всем добром, во всем хорошем, во всех положительных, святых начинаниях, которые мы делаем, всегда очень-очень важно добавлять каждым днем все больше и больше. Очень плохо стоять на месте. Иногда человек думает, я делаю что-то доброе в этом мире, и это уже хорошо, но очень важно знать, что делая добро, нужно знать, что каждым днем нужно добавлять, нужно увеличивать, нужно стараться расти во всем положительном и добром, во всем, что мы делаем. Все добре, що починається у Бердичеві, неодмінно переростає у традицію. Тому, як і минулого року, рабин Аківа Німой та міський голова Василь Мазур за допомогою автодрабини дістались до верхівки Ханукії і разом запалили спочатку допоміжну свічку, а від неї першу. Браво, браво! Святом Хануки пов'язують очікування чуда, дива і... Я думаю, що кожен з вас мріє про диво. Давайте зараз подумаємо, яке ми хочемо, щоб диво здійснилося у кожного з нас, кожної нашої сім'ї і взагалі в нашому місті і в нашій державі. Свято Хануки – це свято святості і чистоти, свято перемоги добра над злом, світла над темрявою – це свято надії. І в нас є ще одна гарна традиція в місті Бердичеві. Коли святкує одна національність якесь свято своє, то всі бердичівляни вважаються святом нашого міста. Кожного наступного дня до вечора 5 грудня на минорі з'являтиметься усе більше запалених свічок. А ввечері 27 листопада, коли свято дали урочистий старт, бердичівляни могли вволю потанцювати і скуштувати ханукальних пончиків. Як говорить єврейська мудрість, небагато світла потрібно для того, щоб розсіяти велику пітьму. І, здається, того дня темряву у Бердичеві перемогли остаточно.